Дорогие сябры, сёлета у апошні день Масленіцы нам, вихованцям ансамбля народного танца «Скалыш», пощастило побывать на образе чирочки, які проводится у вёсцы Томіш Лебедського района, что на Гомельщине. Дівки, ходіть скорей сюди. Годі ви вже прихорошались. Воду я приготовила вам тісто, щоб ви пекли жирочки. Ой, яке хороше тесто, які пахучі, які вкусні. А щоб лучше було вирізати жирочки, я зробила фотоєду. Дівки, ходім скорей, людям уже давно на узорках. Душать, весну зустракають. А я ще треба умитися талою водою, щоб їх порець. Андрей, ну и где ты там ходишь? Неси скоронёночку, и будем я тебя украшать. Иду. На, держи. Добрая девушка, пушиста такая. А тепер збирайтеся, пойдем на гору, тушек встречать з високих мест і скорей упашеш. А упашеш, скорей загадуйте желання. Пошли! Так давайте же заспеваем, чтоб люди почули, повыходили с хат на улицу, на солнце. Благословите, люди добрые, душу скакать, весну гукать. Бог благослови! С другим разом, Бог благослови! этим разом. Бог благослови! Движение Божие, весну красну на булочку, зимошку в коморочку, а птушечек на родимошку. Весна, ой, яко красна, ой, що ж ти на
Сучасні діти Білорусі, поважаємо і шануємо народну спадщину. Мы гоноримся, что стали свидетелями и будильниками обратных жирочках вёз Цитолиш, разом с оправданными носителями. Ад вёски і до города нехай гучать народные песни і уславляються народні традиції. А наша весна починається разом. Широчкой кашечкой! Дякуємо за